Десятирічний Максим Грабовецький писанкарством займається 2 роки. Хлопець каже, сьогодні під час майстер-класу хоче намалювати сонце і місяць. Немає значення, чи вийшла крива лінія, чи красиво. Важливо, аби писанка була від душі. Писанка – це дуже гарне мистецтво. Також я хочу, аби ця традиція писати писанки не залишилася у минулому. Аби знали її наші покоління і далі робили писанки. Бо не хочеться, вже більшість традицій ми забули. На фестивалі представлені стенди з роботами учнів та викладачів Центру творчості дітей та юнацтва. На цьому стенді близько 500 писанок Надії Савлюк. Жінка каже, працювала над ними 4 місяці. Одну писанку пишу я дуже довго. Наприклад, оцю писала, якщо в годинах порахувати, до 20 годин. На фестивалі представили понад 200 робіт учнів та викладачів Центру творчості дітей та юнацтва, розповіла його організаторка Світлана Миханчук. За її словами, цього року через карантин до виставки готувались онлайн. Ми традиційно виставили писанки, які вже були виготовлені під час онлайн-мастер-класів. За словами Світлани Миханчук, такий фестиваль у Тернополі проводять понад 10 років. Минулого року він не відбувся через карантин. Тарас Бурак, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль.